Сумнівався записувати ще одне відео, не записувати, але з'явилася нагода, тому записую. У нас друга дошка має легендарну, як багато хто знає. І на цю легендарну нам дають всього 2 дня часу на використання. Схема, як її зберегти до п'ятниці, якщо в п'ятницю буде нова, легендарна. Ймовірність велика. Потрібно закрити завдання в події, максимум свій взяти, що ви можете там взяти, і крутити другу дошку, якщо у вас вистачить бінго цих. І така схема, яка у нас прокручувалася, дехто робив з новою локацією. Закриваємо бінго, але не отримуємо нагороди. Зараз я це покажу. Хочу вже наловити, мені потрібно наловити елітних. Тому наловлю елітних, бо пішов час. Де воно там? Пішов час елітних. А якось незвичайно так довго. У мене було таке відчуття, вони будуть вічно. Гадаю, можливо, нам такий зробили подарунок. Зараз натягаю незвичайних, бо незвичайні також не закриті у мене. Елітні щось не поспішають. Є. Є такі елітні. Легендарні. Потрібні мені. Потрібні 2 штуки. Відносно швидко. Можливо, вже зрозуміли схему з елітною. Не потрібно допояснювати, але поясню. Сам до неї не відразу допер. І не допер, якщо б не підказали гравці клану Карась України. Мої вам вітання. Дякую вам в черговий раз за поради. Ви дуже сильні гравці, дуже сильний клан. Велика вам вдячність. Якщо б не ваша сьогодні порада, відразу відкрив ту ліцензію легендарну і застосував на якусь вже наявну легендарну. Сам не здогадався б. Про що кажу? Ну, я приклад на цій дошці покажу, а ви цей приклад маєте на увазі на цій дошці. На другій вже, яка буде. Там легендарна буде ліцензія. Закриваємо повністю дошку. І останній раз. От в цей момент, коли заберуться всі нагороди, зараз бокові нагороди, забралися, і ви в цей час, це є рано,
ось в цей час, ви повинні вийти з гри. Можливо, навіть і цей час ще можна дочекати. Але вже не бажано. От коли повністю вся дошка, всі нагороди заберуться і відбудеться отой всплеск, як він там називається, як його назвати. Ото в ту мить потрібно вийти з гри. Я так зробив під нову локацію, коли нам давали 2 великих пакета з легендарною. Нічого не випало з тих пакетів, але надія, як завжди, остання. Тому і зараз повинно спрацювати. Дають нам рідкісні тут суперзаряди, коли вже рідкісна закрита з великою ймовірністю. Знову повториться ситуація. Зараз забираються всі бічні нагороди. От в цей момент ви повинні вийти з гри. Не знаю, можна до цього тримати, щоб вже отримали ці нагороди. Не можна, але не бажано. Тільки відбудеться вибух той, і відразу потрібно вийти з гри. І зайти на наступний день. От зараз у нас 9 число, завтра 10 число. Зайти 10 числа в гру не раніше, ніж 14:10. Бажано пізніше зайти, щоб у вас був проміжок часу, в який ви б встигли зайти в гру. В п'ятницю маю на увазі вже, коли буде нова легендарна. І у вас за цей проміжок ви могли застосувати ліцензію на легендарну. Тобто потрібно зробити краще запас. Тому в гру потрібно зайти завтра, в середу, 10 числа. 14:30, десь так можна. Можна пізніше. Чим пізніше зайдете, тим краще. З одного боку. З іншого боку, завтра загадкова. З великою ймовірністю. Є підозра така. Також затягувати. Але гадаю, якщо зайти в 14:30, то це буде нормально якраз. 30 годин, 30 хвилин в п'ятницю вистачить з головою на те, щоб... Ні, завтра загадково, гадаю. Це ми за п'ятницю балакаємо. Ну, це ми так допускаємо. А як воно там буде, гадаю, 100% ніхто не знає. Як то кажуть, краще перестрахуватися. Здається, пояснив нормально. Тому що цю схему писати дуже тяжко пояснювати. Тому записую відео і пояснюю. Надіюся, пояснення в мене вийшло більш-менш коректне.
Потрібно ще добити великий турнір буде. В події поки що так. Не знаю наскільки, де що. Там, дивлюся, змінили трохи налаштування, завдання. В нас цього не було минулий раз. А може й було, але один раз. Все одно доповнення було, змінили це. Можливо, минулий раз. Що у нас? Цю подію також закрив з гудками. Серію зробити. Яка у нас там епічна? З епічною мені не дуже щастить. Поєдинки. Невідомо, чому вони так скоротили час. Але знову ж таки це гидотні власники гри. Абсолютно гидотні. Вони, звісно, знали, ми користуємося цим бінго завжди. Завжди ми залишаємо ліцензії з цього бінго. І от вони так з нами. Тому дива ніякого немає абсолютно стосовно цього. Подиву. Роблять, як завжди, в своєму репертуарі все. Все до гіршого. Все на зло, все до гіршого. Як вчора казав, можна зробити гру всім в задоволення, і гравцям, і власникам. Поставте хороші нагороди, поставте перлини, і всі будуть задоволені. 100% донат також виросте в грі, коли нагороди будуть якісь більш-менш пристойні. А що це воно таке? Так, а в нас і так вказана електронна адреса. Ми заходимо в аккаунт і так по адресі. Щось тут нечисто. Щось тут нечисто. Потрібно мені ще елітні доловити. 15 елітних ще не ловив. Який ти тільки сильний гравець, одним сонаром ловиш? Ну це ти самовпевнений.
схему вам розказував, нагадую, за другу елітну дошку. Ця закривається, відкривається наступна. Так, вже закінчився час. Скористаюсь ще раз. Підеш на нічю? Підеш. Ти мене знаєш? Особливо не пересікався з тобою. Змінили повідомлення. Нема що відправляти взагалі гравцям. Все ніяк не зайду в налаштування. Можна ці повідомлення змінити на інші? Не можна. Тормозить гра. Тормозить гра. Як елітна добре попала. Сонар не 100%. Я рекорд якийсь закритим. Так, рекорд. Рекорд у мене до цього був закритий. Закритий легендарний якось рекорд. Суперзаряд прийдеться застосовувати. Спалити точніше. А в мене їх особливо нема що вибирати. Хоча можна буде 80х спочатку спробувати, або відразу 160х. Рідкісний суперзаряд зграє. Вже не потрібний. Набігнали мене. Знову цей Джек Горобець. Так, ну мабуть на тому все. Мені потрібно миттєві набивати. Можливо зараз елітні пошукаю, поки час триває. Елітні потрібно. Не дуже так елітні. Одночасно миттєві. Можливо, зайдуть. І знову в турнір піду. Незвичайні в мене вже всі виловлені, а от елітні ні.
Не дуже залітають, але все одно залітають. Сьогодні, можна сказати, гра стосовно елітних не накручена. Не знаю, як у вас, але в мене на третю наживку дуже-дуже елітні так добре залітають. Навіть такий рекорд. Навіть такий рекорд. Якийсь монстр. Так мало сили у гравця і так мене робить. Так, пішли знову в турнір. Миттєві є. Це там монстр якийсь був, або мені здалося. Хоча в мене пощастило, ця приманка має ліцензію. Але мені здається, сила у гравця була 62 мільйонів. Відволікся. «53». А здалося 63. Можна було грати. «41». А легендарно в мене не дуже так добре йде. Закрити б ще прикурт було б взагалі. Повертаємося знову сюди. Досить непогано елітні. Щасливі 15 хвилин, можливо, дуже сильно допомагають. Як мало тільки кульок падає з цих пакетів. Дуже мало. Коли залишаються вже останні, після половини, вже зустрічаються такі суперники досить такі сильні. Це ти мені свою силу показуєш, а ось вам. В кожного свій доцільний набір смайликів, повідомлень, в кожного своє. В когось жабки з факами, в когось крабики. Підшукує, так, 62. «27 400». Це у гравця прокачана там приманка на такий космос. У мене супер заряд спрацював і все одно не дістає.
Приманка у суперника прокачана на максимум. 64 сила. Ще й золоті медальки, ну це взагалі. Також інколи йду по такій схемі, не граю підряд. А так хотів тебе обіграти, ге? Не граю постійно підряд в БТ. По-перше, поки миттєвих наб'єш, поки ще щось. Коли граєш підряд, здається, підбирають постійно сильних суперників. А так виграв, вийшов, виграв, вийшов. Але також буває така ситуація, коли підряд ідуть якісь відносно слабкі суперники. Також таке було. Можливо, то давно було, але було таке. І гадаєш, в тебе зараз і приманка великого рівня. Це, пам'ятається, було за нову якусь. Та що ж таке мені не щастить з цими приманками? Хоча б елітну витягну. Суперники зустрічаються набагато вищого рівня, ніж у мене. Явно. Прокачані приманки на максимальний рівень. Хоча це й не скажу, що досить. Що в мене там з миттєвими? Один потрібно. Один є. Це зараз після половини турніру залишилися такі сильні гравці. І цих сильних гравців між собою тусують. Знову епічно. Чомусь не попадає міфічна, яка в мене і ліцензію має. Рідкісна чомусь не попадає. А постійно попадає ця епічна. Навіть так. Навіть цей суперник мене обійшов. Ото жесть. Ото жесть. 45, небагато. Що там з миттєвими? Знову мені епічна попадеться. Найгірша це епічна і легендарна. Коли на них немає ліцензії. Знову вона, та що ж воно таке коїться? Так само, як давно підмічено, з різними суперниками різні рекорди. З одним суперником рекорд більший. Завжди чомусь. З іншим суперником взагалі рекордів немає. Це мені за великий турнір закривається.
Час ще є. Можливо, ще і літні попадуться. Так, попадається все. І літні в мене виловлені. Наступний заберу, а останній мало ймовірно. Добре, таке відео. Надіюся, я зрозуміло вам пояснив з ліцензією.